Жодні санкції не можуть вирішити системних проблем, які в нас є з ринком крального бізнесу. Військові після отримання зарплати там буквально за день-два спускають власне це своє грошове забезпечення. Це важливе питання. Важливе і ці голові там фінансисти вирішують, як ми побудуємо глобальну схему там на 100 мільярдів гривень. Тут такого немає: 5-10%. відсотків. Білих транзакцій, все решта в тіні, коли ти можеш відкрити мобілку і зразу за кілька кліків зіграти, ти просто це зробиш. Це як наркотик, котрий постійно з тобою. Ігорка це хрестоматійний приклад того, чим би мало займатися бюро економічної безпеки. І тут в нас з'являється ігорка, котра насправді генерує величезний потік безналу, з котрим треба щось робити. Тобто але я... платити стали всі але платити ну стали не всі. Вітаємо, друзі! Ви на каналі Євгена Плінського. Дякую, що дивитесь авторську журналістику. Сьогодні в мене в гостях Юрій Гайдай, старший економіст центру економічної стратегії. Вітаю, пане Юрію! Вітаю! Вена. А тема нашої розмови це гральний бізнес. Ця тема вже кілька тижнів активно обговорюється в суспільстві. ледь не щодня з'являються нові обставини, нові, нові якісь. Цікаві грані цього процесу нещодавно були введені санкції РНБУ проти грального бізнесу. І от я запросив Юрія поговорити про економіку грального бізнесу і більш детально зануритись в цю тему, тому що там нещодавно я писав розмову з желізняком, з народним депутатом, який є головою ТСК, але він. З точки зору політика оцінював цю історію, а от з вами хотілося б з точки зору економіки поговорити. Давайте спробуємо. Перше питання: от по свіжим введеним санкціям РНБО на достатньо резонансна історія. Трапилась 10 березня. Президент вводить санкції, але одразу після цього виходить заява голови парламенту, голови фінансового комітету парламенту Гутманцева, який відверто пише. А чому до списку потрапили не всі? В чому ви таки вибірковості? Де славнозвісна фінансова компанія Хантер, де лідери ринку, де інші гравці. А це фактично підтримує і народний депутат Ярослав Желізняк, який пише, що під санкції мають потрапити ще близько 10 фінансових компаній. І ви, пане Юрій, в своєму пості пишете, що без системних змін правил гри це поки що переділ ринку. Давайте розберемо. Вже от настільки очевидно, що розслідування і парламенту, і правоохоронців призвели не до миттєвого блокування всіх прогалин, а до фактичного перерозподілу цього? Тут Таке питання, що можна на нього, напевно, півгодини відповідати. Давайте попробуємо по поличкам. Якщо я щось забуду, ви мені нагадаєте про частину запитання. Ну, по-перше, санкції, економічні РНБО, затверджені указом президента, це однозначний позитив, тому що вони таргетують е суб'єктів, котрі мають зв'язки з Російською Федерацією, і тут мені здається, взагалі немає бути з ну, жодних сумнівів. Тобто, всі, хто у нас є вагомі підстави вважати, що можуть бути пов'язані з РФ, що їхні бенефіціари. Можуть якимось чином фінансувати агресію проти України своїми податками чи будь-яким іншим чином, тут зразу вони мають безкомпромісно випилюватися з ринку. Тим більше, що Ігорка це такий ринок специфічний, котрий доволі легко генерує власне тіньові потоки, котрими легко фінансувати незаконну діяльність. І тому, в принципі, навіть і закон по фінмоніторингу він для транзакцій, пов'язаних з гральним бізнесом, передбачає ну майже в 4-вісім разів, разів, в сім разів нижчий поріг. Тобто там в порогові транзакції по фінмону 400 тисяч гривень для Ігорки 55 тисяч. Це ну, це якраз відображає те, що це ризиковий бізнес. Тому тут, в принципі, нема ніяких питань, це добре. Єдине може бути питання, чому так довго зробили? Класно. І інша ситуація далі, якщо ми будемо дивитися е, на тих, хто залишився на ринку, і окрема ситуація, що, звісно, жодні санкції не можуть вирішити системних проблем, які в нас є з ринком реального бізнесу. Далі можна там по цим відгалуженням йти. Ну давайте одразу підемо. Системні проблеми. Да? Ми розуміємо, що а, якщо два з половиною роки тому було був прийнятий закон, який, начебто, врвив врегу, врегульовував цю історію. І до моменту, ну от я особисто до моменту створення ТСК і оприлюднення цих цифр, що в нас виявляється 180 приблизно мільярдів обсяг ринку, і несплата податків складає приблизно 20 мільярдів. І по одразу постає питання: а чому два з половиною роки ми чекали на виявлення цієї прогалини? І о, чи не навмисно вона була створена для того, щоб з одного боку, начебто, легалізувати, а з іншого боку, ну дати можливість комусь заробляти. Та ну от легалізація ринку ігорки це такий класичний приклад низового руху. Тобто, наскільки я розумію, там попереднє випилювання всієї Єгорки з легальної площини, крім лотерей, відбулося десь, в 2014 році, ще якщо не раніше, так там були ці обставини з пожежею в Дніпрі. Після чого це все забанили, а до двадцятого 21 року ситуація рухалась таким чином, що є цей бізнес. Він в основному працює в тіні. Але є, скажімо так, оператори цього бізнесу, котрі хочуть його ну, впорядкувати, привести до цивілізованого вигляду. Ну, наприклад, хтось хотів продати свій бізнес. Очевидно, що одна справа, коли ти продаєш там тіньовий бізнес, котрий тримається на домовленостях з людьми, котрі його кришують, зовсім інша справа, коли ти маєш ліцензію на діяльність, коли ти маєш якусь підносну прозору звітність, ти можеш продати зовсім з іншим коефіцієнтом цей бізнес. І наскільки я розумію, саме це був один зі стимулів для того, щоб рухатися до, цивілі... до цивілізованого ринку. І насправді е нормальні правила гри, е це дуже добре, тому що ну, ігорка це так само, як там наркотики чи алкоголь. Е це такий е дуже потужний стимулятор, котрий, якщо його вживати неконтрольовано, то він є дуже деструктивним, так? Тобто там ці дофамінові точки, ланцюжки вони перестимульовуються, людина просто втрачає волю. Це має дуже негативні соціальні наслідки. Ну, тобто, там, от, починаючи від тих дуже прикрих прикладів, коли розказують, як військові після отримання зарплати там, буквально за день-два власне, це своє грошове забезпечення, деякі на. Азартні ігри, ну і відповідно потім в доволі важкому моральному стані перебувають і це масова ситуація. І якщо держава не дозволяє працювати легально, то це все буде в тіньовому сегменті, і відповідно це все кримінал в першу чергу, і це буде корумпувати державу. А якщо держава дозволяє, то вона має дуже обережно дозволяти. Одна з перших помилок, котра відбулася, що дозволили все одночасно. Тобто, дозволили букмекінг, онлайн казино паралельно до лотерей, зали гральних автоматів. Цивілізований підхід більшості країн, котрі вийшли на шлях. Легалізації грального бізнесу це дозволити спочатку якийсь один шматок, подивитися, як він працює, які проблеми, а тоді вже якби рухатися далі, робити якісь поправки. В нас дозволили одночасно все, і ну, оскільки там цей низовий рух за легалізацію був ініційований самими представниками горного бізнесу. Хто дівушку ужинає, пробачте за цей сексизм, але тут він якраз дуже грубо показує ситуацію, яка призвела ну, до, до того, як, як цей ринок запустили. Основна штука не так, не основна, тут їх є кілька складових. Перша складова, що легальний бізнес він не буде нормально контрольований, якщо немає системи онлайн-моніторингу, котра от, мала бути. Запущена зразу з запуском цього легального бізнесу, ну, щоб довго не ускладнювати, по суті, це таке РРО для азартного бізнесу, але воно має додатковий функціонал. Тобто в країнах Заходу, там, наприклад, США чи там, в тій же Франції, Бельгії, в окремих зонах, де в них працює Ігорка. Така система онлайн моніторингу вона, по-перше, дозволяє контролювати всі надходження і виплати виграшів гравцям. Практично в режимі онлайн, ну і відповідно, ти не нараховуєш зразу податки на цю різницю. І якщо ти там, наприклад, якийсь оперативник, ти зайшов на сайт, зробив ставку, і вона не відобразилася миттєво в системі онлайн-моніторингу, все, ну, тобто, тобі не треба морочитися, щось там доводити, робити якісь запити. Звертатися до суду, щоб він там дозволив розкрити банківську інформацію. Це... Ти зразу все бачиш, ти можеш зразу вжарити за, за ну тобто, все досея як, як фіскальний чек, який податково бачить в системі. Якщо він фальшивий, то його в системі немає, і це доводить те, що він фальшивий. Купив, та купив фішки в казино. В системі не з'явилося все, значить воно йде ліваком. Але інша сторона це дозволяє так само вистежувати. Вистежувати не зовсім правильне слово виділяти гравців, котрі вже пішли по деструктивному шляху. Тобто, якщо, наприклад, система там аналізує, особливо зараз за застосуванням того штучного інтелекту ну, простих алгоритмів, що гравець спускає, от він пішов в рознос, і це може закінчитися там депресією, самогубством, ну або просто його банкрутством, то встановлені конкретні ліміти, після яких Жоден провайдер азартних ігор він не може дати цьому гравцю грати, і це такі запобіжники в світі є. Да є і, і крім того, ну і крім того, є ще і простіші запобіжники. Тобто, якщо ти лудоман, так тобто в тебе діагностували, що в тебе є залежність так. правильно? Ну, зрозуміло, що коли ти можеш відкрити мобілку і зразу за кілька кліків зіграти, ти просто це зробиш. Це як наркотик, який постійно з тобою. Тому лодомени діагностовані. Вони можуть звернутися в банк, наприклад, і попросити всі транзакції, котрі йдуть по МСС коду азартних ігор. Це код, котрий присвоює банк ну, цьому віртуальному терміналу. От як в магазинах є термінали фізичні, де ти прикладаєш картку. Так само є віртуальні термінали на кожному сайті. І ти можеш заборонити банку проводити транзакції з твоєї картки через термінали з кодом азартних ігор. Тобто банки вже присвоюють, мали би присвоювати це. Теж можна далі торкнуться. Якраз залежно від того, який оборот іде А Чого в нас не було створено цього запобіжника? У фінансовий моніторинг на цих ну і транзакцій, і взагалі діяльності це дуже гарне, дуже дуже гарне питання. Дуже сильно поспішали запуском ринку, тому домовилися, що ми спочатку ринок запустимо, потім допиляємо систему онлайн моніторингу. А до того часу оператори азартного ринку будуть платити підвищені ставки податків. Ніби це має їх так само стимулювати, не затягувати це, ну і підштовхувати закон. Але по факту, ми зараз маємо ситуацію, коли онлайн моніторинг досі не працює. І Якщо запитати там в комісії регулювання зартних ігор, друзі, 2023 рік, де онлайн-моніторинг, вони почнуть вказувати пальцем на інші е, органи, котрі там мають погодити, підтвердити там Мінцифри, ще хтось. Потім тестування. Потім я на я на, на засіданні танчого слідчої комісії чув взагалі абсолютно дикі речі, на кшталт, е, нам треба зрозуміти, яка буде система оподаткування ігорки. Тому що від цього залежить яке технічне завдання давати програмістам, щоб вони прописали ставку податків в онлайн системі моніторингу. Ви що? Ну тобто, це, це одна година часу поміняти ставку податків. Тобто, ну це просто відмазка. Ну це штучне затягування. Це штучне затягування, і е, насправді. І тут ми підходимо до іншої складової, тому що це все пов'язано. Є ще взагалі нелегальний гральний бізнес, е, котрий не купував ліцензію. Ну, ліцензії в нас доволі дорогі. Е, от я собі зроблю поміточку, тому що про це теж можна поговорити з точки зору економіки. Як це має бути? Вони не купували ліцензії, вони працюють повністю нелегально там на сайтах, котрі там за межами України Остяться. Ну і е, просто. Повністю цей потік іде повз. Але що цікаво, до останнього часу ти міг на такому нелегальному сайті зіграти, поповнивши свій рахунок, цілком собі з картки Visa або MasterCard українського банку і часто платежі проходили. Тобі навіть не треба було морочитися з криптою чи ще з чимось. Зрозуміло, коли є така доступність нелегального бізнесу, то великий потік буде йти до нього. А яка в нас відома пропорція легальний, нелегальний гральний бізнес. В Україні а. Мені, мені ця пропорція невідома, судячи, якщо брати оцінки з одного боку Нацбанку по загальному обороту цієї індустрії, слідчих органів, котрі підозрюю, теж базуються на оцінках Нацбанку, а з іншого боку, дивитися, скільки платить податків, скільки держава отримує від ліцензійного реального бізнесу, то можна зробити припущення, що там ну 5-10 Білих транзакцій, все решта в тіні, але частина цієї тіні вона теж йде е, бізнесу, котрий має ліцензію. під ліцензією. Так, тобто котрі частину просто обороту приховують, і знову ж таки вони його приховують, тому що інакше вони би зовсім програвали конкуренцію нелегальному бізнесу. Тобто, тут е, ну бачите, воно все таке комплексне, і ти з якого боку не потягни ниточку, ти зразу туди провалюєшся. Е, Держава мала би, ну якщо б тверезий був підхід, от вже зараз так. Ми провтикали там з різних причин. Там хтось пролобіював, хтось це притримував. Ми зараз запроваджуємо онлайн моніторинг е відповідно. Е те, що в біло починає зразу оподатковуватися нормально, і одночасно ми маємо, або навіть ще заздалегідь перед тим, перекрити кисень повністю нелегальному бізнесу. Як це робиться з двох сторін. По-перше, в нас мало би нормально працювати орган економічної безпеки, котрі бюро економічної безпеки. Це от ігорка, це хрестоматійний приклад того, чим би мало займатися бюро економічної безпеки. Тому що вони, якраз ви пам'ятаєте, напевно, їх створювали як аналітичний орган, нерепресивний, тобто. От якраз намалювати складну схему, знайти підтвердження, про про прослідкувати всі зв'язки. Це новинахрянути від комп'ютера, та а тоді вже передати це оперативникам цій силовій компоненті, котра прийшла, поклала всіх обличчям вниз, знайшла ці холодні криптогаманці, про Ну тобто там багато всього. Це одна складова і. З того, що я бачу, як ну як стороння особа, як сторонній експерт, котрий там консультує ТСК і з засідань, котрі можна там побачити, БЕП до сих пір були ну, в принципі, безпорадними. Ну абсолютно безпорадними. Тобто, при всіх там запитаннях до країл, вони комісія регулювання азартних ігор, вони виявляли ці проблеми з нелегальною горкою давно. Вони писали про них, ну, принаймні там. На БЕП більше року тому на Нацполіцію на СБУ писали ще раніше, ну тому що вони в тому числі отримують скарги від гравців. Ну і коли гравець пише: Я тут заборонив панку там проводити платежі по такому, то МСІСІ коду а в мене так спрацювала залежність і платіж, і платіж все одно пройшов, що за фігня. Бо я прошу вас як регулятора вжити заходи там. От то це ну, якби вказує на проблеми. Вони мають відреагувати. Але при тому, до сьогоднішнього дня БЕП звітує про те, що вони відкрили купу кримінальних проваджень. Жодне з них поки що навіть не результувало в підозру. Я вже не кажу про те, що воно дійшло до суду, а в суді ще треба довести і довести до власне вироків. Поки що нічого цього немає. Це одна складова. країн сигналізувало БЕБУ і Нацполіції поліції про цю історію і СБУ. Так не ну, в них в них є ці повідомлення, так, так, і це одна складова. Тобто, ми маємо відсутність цієї функції бюро економічної безпеки. Ну тобто, будь-яку, навіть ідеальне законодавство завжди хтось спробує намахати, обійти, і просто це має бути. В нормальній країні дуже дорого і ризиковано робити, тоді буде бажання купити ліцензію і заробляти в білу так, тому що це все одно супер привабливий бізнес. А друга складова це власне фінансовий моніторинг. Тобто, в нас не знаю, всіх, хто працює в банках, там напевно з ваших слухачів трошки краще розуміє історію, або хто стикався з фінмоніторингом, проводячи великі транзакції. Десь приблизно з 2001 року, коли були ці теракти 11 вересня, штати як такий глобальний капіталістичний жандарм серйозно взялися за фінансування тероризму. Ну тобто, чим світ рухався до Безналу і одночасно е весь світ рухався до регулювання е власне прозорості цих коштів доші. На що до, до, та є пона організація FATF, Financial Action Task Force, тобто кукотра. Вона дає рекомендації, але е, ці рекомендації по запобіганню відмиванню коштів вони фактично обов'язкові до виконання, якщо ти хочеш бути частиною цієї глобальної фінансової системи. Котра фактично вся зав'язана, в тому числі на Сполучені Штати. Якщо ти е, не запроваджуєш на рівні держави відповідні системи, якщо в тебе банки можуть безкарно там проводити в великих мас масштабах такі кошти, то виникає питання: а чи не фінансуєш ти, друже, тероризм, там не проганяєш гроші через від наркоти або боронь Боже, взагалі поширення зброї масового знищення? От і власне е, ця система, вона доволі. Логічно відбудовано, тобто наше законодавство про ФІНМОН воно відповідає цим вимогам, стандартам, але його треба дотримуватись. Тобто банки мають конкретний там набір правил, за яким вони е, мають зобов'язані звітувати певні транзакції, а також вони зобов'язані мати систему контролю, коли там їх внутрішні. Е, Фін офіцери з фінмоніторингу, коли вони бачать щось підозріле, прям там в законі прописано. це не обов'язково має бути там щось, де ти впевнений, що це мутно. А якщо навіть якась обґрунтована підозра, згідно там певних гайдлайнів, ти маєш цю інформацію розкривати. Якщо в тебе немає всієї інформації про платника, ти маєш заблокувати ці транзакції. Ну і тут спочатку повномасштабної війни, ті, хто займалися великими зборами, наприклад, на волонтерку, вони з цим стикалися. Тобто відкриваєш там монобанку. Тобі, наприклад, за чотири години, от приклад моєї знайомої, тобі за 4 години насипалося 40 тисяч гривень. Тобі дзвонить представник банку і запитує: типу, а, що? а що відбувається? Та... І ви знаєте, в нас тут бракує четвертої сторіночки вашого паспорту. Ми хочемо переконатися, що ви це ви, будь ласка, там підтвердіть свою особу от, в такий-то-то такий спосіб, інакше ми вам все заблокуємо. І так має бути з усіма прикладами. Але ми бачимо, що у випадку з Єгоркою e це не працювало в деяких банках від слова взагалі. Тобто мова йде навіть не про якісь там 100 тисяч чи 200 тисяч, мова, йде про мільярди кожного місяця. Про мільярди кожного місяця через один з банків. А через всі банки в сукупності це відповідно десятки мільярдів. А можливо. чому це відбувалося? Це через те, що банк не надавав доступу фінмоніторингу? чи фінмоніторинг -фін не помічав просто на рух цих грошей. Це важливе питання. Важливе обґрунтовано на нього можна дати відповідь, тільки провівши провівши серйозний аудит. Ми маємо судячи з опосередкованих даних, про які можна говорити там публічно. Ми маємо банки, котрі приховували інформацію. Я, наприклад, на своєму Фейсбуці там наводив приклад по тому ж ibox банку, котрий працював у зв'язці з фінансовою компанією LeoGaming. Вони прям засвітилися там в суді, де Нацбанк пробував до них застосувати принаймні адміністративний штраф за те, що вони під час перевірки Нацбанком дотримання вимог, в тому числі фінмоніторингу. Вони їм надали неповні файли з інформацією про транзакції. Причому вони там намагалися приховати там чи 6, чи 7 мільярдів гривень транзакцій. Айбоксбанк, котрий, ну типу це невеликий банк, хоча він там один з найбільш прибуткових був за попередній рік. Тобто вони приховували ці транзакції. Назбанк, ну, в межах своїх повноважень щось робив. То можна зайти на сайт Назбанку і подивитися, як вони, як регулятор, котрий, зрештою, за це все відповідає. Що вони регулярно там валювали штрафи за порушення вимог фінмоніторингу. Вони там розписували по пунктам. Ну тобто, не можна сказати, що Нацбанк нічого не робив. Ну і те, що фінмоніторг там нічого не робив з іншого боку. Коли зараз дивишся на ці масштаби, ти розумієш, що ну, напевно, деякі банки для яких ну, тобто, ми чули в тому ж числі історію про штраф з Укргазом, але Укргазбанк це великий банк, якого є великі корпори, у якого є великий реальний бізнес там по фізособам. Тобто, ну, десь проскочило, ми не можемо стверджувати, що це було на рівні топ-менеджменту, так десь хтось ушлий або ну. Для... З менеджменту середньої рубі. Не, не до гледів, скажем так, поки слідчі не довели чогось іншого, можна сказати недогледів. Якщо ми говоримо про невеликі банки, де цей оборот в там в мільярди гривень щомісяця, ну його просто не можна пропустити. Ти. Може бути впевнений, що це лежало на столі, як мінімум, там голови правління фінансового директора, і і вони це бачили, і вони закривали на це очі. А скоріш за все робили певні вказівки, щоб це приховувати тут. Без варіантів. давайте э, стільки до уточнень є да. Але э, щоб глядачі наші не, не, не заплутались в, в цій інформації, давайте зараз коротко пояснимо, як взагалі працювала ця схема. Желізняк в минулому ефірі. Так дуже дуже схемно розповів. Да, що гроші йдуть, а, зараховуються на як ігрові гроші, а десь там накопичуються, потім і на зарплату можуть йти, і на якісь онлайн купівлі. А, з точки зору економіки, давайте розкладемо цю схему більш детально, а, щоб глядачі, які хочуть зануритись цю історію, зрозуміли, як рухались гроші і де вони Угу, Дякую за запитання. Та я теж спробую до нього якось системно підійти. По-перше, треба розуміти, що немає якоїсь одної там глобальної схеми, якогось там коза ностро, де там сидить якийсь тіньовий офіс у бункері, і голові там фінансисти вирішують, як ми побудуємо глобальну схему там на 100 мільярдів гривень. Тут такого немає. Є ринок, є тіньовий ринок а в тіньовому ринку. Ну яку ми маємо історію? думаю, ні для кого не, не таємниця, що в нас є величезний обсяг тіні. Там різні оцінки, ну можна говорити, я думаю, впевнено, десь там про одну п'яту економіки, може більше. Ну тут питання: як оцінювати. Але, але вона нас... величезна та, і вона всюди. Так, в, в нас є, по-перше, мож... ну, я скажу так, в основі цього всього тіньового ринку це є можливість нелегального збуту продукції. Тобто ти можеш імпортувати, наприклад, техніку, там, починаючи від того, що найбільше нас слухує, теж зачіпала ТСК там, ці айфони, і ти можеш їх продати без застосування там, реєстраторів фіскальних операцій, там не завжди тебе піймають. Плюс це може бути так само внутрішнє виробництво, тобто в нас же ж на цих всіх ринках через кіоски і так далі йде доволі великий оборот. Тобто, в нас є і імпорт, і внутрішнє виробництво, котрі продаються повністю нелегально, і продаються частково взагалі без реєстрації підприємницької діяльності. Тобто, ти можеш навіть не бути там фопом і просто продавати щось. І до останнього часу ну навіть ну в податковій не було жодних повноважень. Якісь вживати заходи, тому що це не суб'єкт підприємницької діяльності. Я зараз поясню, чому я так довго вибудовую ланцюжок, але так само є і можливість роботи через спрощенку. Ну в мене є знайомі, котрі працюють в корпоративному кредитуванні. І це окрема історія, коли приходить бізнес, який ніби є власником великої мережі магазинів одягу там з підзахідним брендом. Але але вся ця мережа подріблена на маленьких фопів, і ти зареєстровані на продовжу. Ти їм робиш пропозицію про обслуговування. А вони такі, а ви впевнені, що ви не зможете обслуговувати а... цей представник банку. А в чому справа каже, ну в нас тут от... і показує 800 фопів, реально 800 фопів там. Ну тобто. Тому що вони, вони просто розкидують цей оборот для того, щоб собі через ну спрощенку там я кожна, колись... а можна, можна... Так. я колись робив кілька розслідувань по з продажу електроніки, і мережа на цитрус, мережа Ало. От по них я робив розслідування, використовують просто ну от пош як по шаблону цю схему, яку ви описуєте. Кожен магазин це кілька фопів, які змінюються раз там на кілька місяців. Всі вони там зареєстровані за однією адресою. Су і ну і це факт, що в нас велика кількість торгівельних мереж використовують цю історію. абсолютно. Ну а крім того, ще якщо ти можеш не застосовувати реєстратор фінан ну, реєстратор, тебе ре роти розробляє тобі зараз фіскального товарний чек. видають. то ти можеш в принципі не не плодити навіть ФОПи, ти можеш просто там проганяти оборот там на 40-50 мільйонів гривень, а казати, звітувати, що ти там в межах свого ліміту його проводиш. Відповідно, в нас ну що. По наслідку в нас з'являється. По наслідку в нас з'являються реально сумки кешу, тому що ти на базарі продаєш часто за кеш, або там ну, в основному там якийсь кеш. По-друге, в нас з'являються великі залишки товарів, котрі є тільки на документах. Тобто є склад, ну якщо ти виробник там в Україні, і в тебе є якісь. Залишки, але але по факту в тебе вже вони продані. І це вже генерує попит. Тобто, тобі з одного боку треба кудись подіти цей кеш, з іншого боку, тобі, тобі десь треба подіти ці документи. А знову ж таки, ці документи вони з собою причепом можуть вести податковий кредит. Тобто, з іншого боку, в нас з'являються компанії, котрі там працюють в легальному полі, але цілком собі з задоволенням зменшили би свої зобов'язання з ПДВ. І Тут багато таких от, гравців, котрі мають якісь і пропозицію. Зараз ну завжди була тема так само з аграркою, де частина зерна закуповується особливо там в дрібних фермерів, в дрібних середніх, так само за готівку. Тобто тут теж є якийсь такий попит, і воно тут з усіх сторін є ще тема спальним. Спальним тем, тема теж велика, болюча, і ну, вони не даремно там мережі АЗС, вони теж там фігурують десь в матеріалах розслідувань. І тут у нас з'являється ігорка, котра насправді генерує величезний потік безналу, з котрим треба щось робити. Тобто треба його кудись виводити. І це не те, що одна схема, але просто ну, такі з'ясні голові, котра і так раніше займалася схлопуванням цих потоків, по суті, по суті, була таким брокером, котрий зводив одних з іншими за якусь скромну комісію, яка на великому об'ємі стає зовсім нескромною. Ну, прийшла в голову ця от ідея: що якщо звести ці потоки разом? Тому що з іншого боку, ми так само маємо. В цих великих мережах, наприклад, роздрібних, е та й не тільки в мережах роздрібних, але в першу чергу в них е ми маємо багато працівників, які часто отримують номінально там мінімалку або близько до неї зарплату. А решту вони. До, отримують доплату. Те, що колись називали зарплатами в конвертах, але ясно, що зараз в конвертах вже... зараз вони всі на картках. сидять. все на картах. По-перше, тому що це безпечніше. По-друге, тому що це дешевше, банально, якщо ти можеш без це виплачувати. Відповідно, їм треба такий теж необлікований тіньовий безнал. І Тут -от зустрілися ці одіночества і взаємовигідно просто зменшують для себе операційні кости. Як це схрещується котівка в сумках і залишки товарів документальні? З обігом віртуальних грошей в вони не завжди мають всі один на один замикатися. Тобто, один кінець транзакції може іти десь в один в одному напрямку, інший кінець в іншому, тобто вони можуть мачитися і ну прикладом цього. Ну як це це я, я теж таку проводив паралель. Це як ці перші мерчант банки, торгові банки, котрі фінансували, обслуговували торгівлю через океан, там ще в колоніальні часи, котрі там переставляли зобов'язання. От воно дуже схоже. І я в принципі і легальний сегмент такої економіки. Але в даному випадку ми говоримо якраз про, про нелегальний. Як це технічно мачиться всередині банку там на це, Це звідси пішло. Матченко, ця схема не частково. Так, ну але тут знову ж таки тут треба не, не плутати, тому що деколи там хтось вихопив слово з контексту, і, і воно пішло далі. Тобто є одна історія, коли йде просто підміна кодів. Є схеми, котрі дозволяють виключити ще одну сторону. Є міжнародні платіжні системи, ті самі Visa і MasterCard. Visa і MasterCard головні офіси мають в США. Це означає, що на них безпосередньо поширюється все законодавство по фінмону, корупційне, там ЮС Петріотект, який взагалі про фінансування там тероризму і запобігання цьому е американські, котрі дуже жорсткі. Тобто рука американського правосуддя дотягнеться до тебе де завгодно, взагалі і тебе звідти витягне. Тому вони не зацікавлені, щоб через їхні, їхні кліринг йшли стрімні транзакції. В них є свої жорсткі ну, програми по комплайнсу і фінмону тому частина цього обороту її банки намагаються робити там через прямі шлюзи, тобто є операції. Котрі, навіть якщо ти проводиш з картки там Visa Master, вони не обов'язково йдуть через каліри тих платіжних систем, але вже там потім в кінці кінцевий баланс їм повідомляється. Але деталі тут, як знаєте, де коли там в цього в Тараса Чмота питаються там, про якісь новий вид озброєння, він каже: я про це нічого не знаю. А, ну, але якби знав, я би не сказав. Тому -та, та сама історія, тому що зрозуміло, що тут є така гонка. Ну тобто, кожен, е навіть якщо був би. Весь слідчий і фінмоніторинговий апарат в нашій державі доброчасний. Це все одно би була гонка зі злочинцями. А також частина цього апарату грає в одній команді з ними. Тому давайте, наприклад, от поповнення балансу гравця на 10 тисяч гривень. Я ці гроші мають оподатковуватися, куди рухатись, і що з ними відбувається в рамках цієї схеми, як вони можуть перетворитись на чиюсь тіньову зарплату або ще на щось. Угу. Ну, в ідеальному світі рожевих поні ви поповнюєте офіційно рахунок, там, наприклад, якщо це онлайн-казино, онлайн на сайті зі своєї картки, кошти заходять на рахунок оператора цієї азартної гри. Ви граєте, потім ви щось виграєте, вам виплачують виграш. І по-перше, кожен виграш, котрий виплачують гравцю, він оподатковується 18% ПДФО. Тобто, ти вже отримуєш не повну суму там, оподатковану. А по-друге, потім вся різниця між отриманими коштами від гравців і тим, що вони виплатили як виграш: це «Gross Gaming Revenue, там GGR, там, дохід організатора Азартних ігор. Він оподатковується за ставкою 18%. Ну, Якщо це автомати, там слоти, то це 10%. Ну і от там, там трошки інакша історія, тому що інакша механіка гри. Це одна складова. так, Тобто ми вже маємо 18% ПДФО гравця. Ми маємо 18% на оцю різницю між отриманим і виплаченим. Але потім все одно компанія ще має заплатити звичайний поверх того, коли вона вже звела свій фінансовий результат. Вона має заплатити як кожна компанія податок на дохід, на... податок на прибуток. Податок на прибуток да. Класичні, знову ж таки, там 18%. В цьому ідеальному ну, рожевому світі. Начебто круто. Начебто круто, так. Тобто, і це ну, приблизно там відповідає підходам до оподаткування, котрі є там в тій же ж Європі, де онлайн-ігорка оподатковується за ставкою, там, від 12 до 25-30 Ну окей, 18 з GGR, 18 податок на дохід. Це було б нормально. Як в реальному, в реальному світі. Якась маленька частинка платежів так і відбувається, а далі є варіанти. Тобто є варіант, коли е, ти робиш цей платіж зі своєї картки, е, але він е, заходить в банк, банк в своїй системі підміняє цей мерчант код на якийсь інший, для того, щоб він ніде не світився і е, в звітності, так і зачисляє його там, наприклад, якусь плату за маркетингові послуги. Так само цей платіж може просто там а, заходити на транзитний рахунок, і туди це такий котел, де протягом одного операційного дня, тобто початку від, від, ну, від початку до кінця операційного дня банку, туди може заходити багато коштів і виходити багато коштів. А потім вже підвели баланс. І з цього казана ти там тобі складно розібратися, якщо банк. Якщо в банку є ланцюжок людей, котрі домовилися викривлювати звітність операції так, як вони вважають за потрібне. Є ще варіанти, там, ну бо я теж досліджував просто для себе, щоб розуміти, там, що ну, там, люди, котрі свідчать в ТСК, вони можуть говорити те, що їм цікаво. Е, так само, тобто я перевіряв: я заходжу на сайт, котрий там, ну, байдуже, кому він належить. і ти е, ніби е, користуєшся послугою там криптобіржі, але насправді це навіть не факт, що ти купуєш крипту, тобто ти просто вказуєш, якого в тебе. Хто емітен твоєї картки, і тобі підбирають просто через віконечко діалогу, там якась мавпочка на іншому боці сидить. І я без поваги, ну тому що реально це не можна, не можу поважати людину, яка займається такою роботою. Вона видає тобі картку, на котру тобі треба просто поповненням прямим. ну от Як скинути на карточку привату або на карточку Моно. До речі, часто це і є карточка привату або картка Моно. І ти на неї скидаєш ці гроші, і через якийсь час. Вони магічним чином з'являються в реальному кабінеті цієї цього сайту. При тому, що, ясно, що ти просто поповнював фізичну особу. Тобто тут все тримається на довірі. Зрозуміло, що тебе можуть один розкинути, але після того ти не прийдеш на цей сайт, тому вони там десь плюс-мінус, добросовісно це роблять. Ще є варіанти поповнення знову ж таки через платіжні термінали. Привітайбокс, і тут, до речі, скажімо, я так скажу коректно. Кажуть, що якраз перед початком. Повномасштабної війни була хвиля скарг від гравців, котрі нібито поповнювали свої рахунки через ці термінали, але гроші просто не з'являлися на їхньому рахунку. Вони йшли е, в ніс Ну, точніше, відомо, куди вони йшли. Е, е, і це теж в мене є сподівання, що слідчі органи врахують, тому що в них ці всі матеріали А яка кількість людей в банку мають бути задіяні для того, щоб проводити ці підміни? От Я свій відмітив, що в банку підміняють ці коти да? МСС. Що правильно запам'ятав? так. МСС. Хто так. хто, о, хто цим займається? Це автоматично. Чи це людина, яка говорить: дивись, твоя робота сидіти в ручному режимі змінювати коди. Ну, у нас є розуміння цього. Давайте так, я зараз утримуюся від цих коментарів, бо я, в принципі, в останній там. Ну, я, в мене є досвід аудиту, власне, Фінмону, але я це робив майже 15 років назад, в останній. Тому в мене є приблизно ланцюжок, коли я не хочу вигадувати. Окей. О... Ну, це точно, це точно, скажімо так. Тут має бути залучено залежно від банку і системи контролів. Тут точно є кілька керівників рівня там, відділів департаментів, точно кілька виконавців в офісі мають бути, точно має бути зрештою, принаймні, один член правління. Якщо член правління притомний і не підписує не розбираючись, документи, котрі лягають йому на стіл. Ну якщо він це робить, то він тим більше заслуговує покарання. Е, тому що окей, е, літо 20-го року приймається закон, починає працювати. Там давайте запустимо, подивимось, і е, проходить два з половиною роки, і лише зараз всі помічають друзі. А подивіться, в нас сплата податків нульцілих ноль Глобально да, а весь цей час на це просто не звертали уваги, чи все ж таки там придивлялись і намагались зрозуміти щось на так, чому це полізло саме зараз? Чому одразу не було видно всю цю історію, про яку ви, ви розповідаєте? Ну, дивіться, це політичне питання скоріше, так чому і як не придивляли, не придивлялися і не було видно. Е, можливо, в 2021 році ще розраховували, що поки це все розкачається, поки все. Е, ну тобто, перший рік там треба якісь інвестиції робити, е, і так далі. Але ну по-перше, на другий рік легалізації вже стало зрозуміло, що платять ну реально практично нуль. Тобто там е, лідери ринку, навіть не так, не лідери ринку, а вся ігорка в 2022 році, вже під час війни. В окремій місяці платила, ну там до 20 мільйонів гривень, це взагалі ніщо. Якщо ми говоримо про місяць, вже в останні місяці воно пішло в воро. Чому звернули увагу? Ну, давайте так, з раціональних пояснень, котрі в мене є, ви знаєте, що дефіцит бюджету в нас фактично це: ну, тобто, ми витрачаємо вдвічі більше, ніж в нас є надходжень власних в держави. І надходжень держави ледь-ледь вистачає фінансувати армію. Донори нам армію не фінансують. Вони нам зараз фінансують все решта, але є умова, так тобто, ці всі прямі гранти і кредити вони на армію не йдуть. вони не йдуть ні копійки на зарплати військових, котрі там ну 80% фактично від всіх видатків на, на оборону. Відповідно, це треба звідкись фінансувати, піднімати податки під час війни. Ну це не виправдано. По перше, не виправдано з економічної точки зору. Так по-друге, це просто політичне самогубство і може бути дестабілізація соціальної обстановки. Тому зрозуміло, що податки ніхто піднімає обурення. Викликає навіть дискусія навколо обурення. Викликає навіть дискусія навколо. Відмови від пільг, котрі були непродумано введені на початку, на початку збройної геці. Два коли, коли ніхто не думав, що це може протривати рік чи два. Думали окей, кілька місяців, а там розберемося. Поки що дамо бізнесу тут дихати вільно. Але ну сорі, рік, два, це це точно не ок. І до речі, ця історія класно е я зроблю в маленьке відгалуження, але історія власне, зі спрощенкою. Котру протягнули в тому числі для операторів азартних ігор, класно показує, що саме зниження податків воно нікого не змушує детінізуватися. Тобто ігорці дали можливість платити 2 від, від обороту. Що вони робили? Вони просто почали платити замість 5% від білих транзакцій. 2%. тобто там видно навіть от, в червні-липні запустили. Ну, вони почали платити єдиний податок, там переструктурували бізнес, перейшли на нього, і надходження впали ще, тобто не впали не ще Ну, Ніяк це не призвело до відбілення. От, ну відповідно, є, є Міністерство фінансів, є податковий комітет, котрий Верховної Ради, котрий ну, він не має виконавчих повноважень жодних, але зрештою він там здійснює певний парламентський нагляд. і... А, оскільки він, крім того, відповідальний, в тому числі там за якісь ну, за аналіз, подачу податкових ініціатив, і так далі, то ну вони отримують велику порцію критики, так? Тобто можна будь-якого бухгалтера запитає, він на прізвище Гетманцева дуже сильно стригериться. І ну насправді, якщо історія з податковими накладними, це окрема тема. Але я розумію, чому так. І відповідно є люди, в котрих є задача знайти кошти, щоб наповнити бюджет, щоб платити зарплати військовим. І тоді, коли ти проходиш по ланцюжку, тут, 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 ми впираємося, в тому числі і в ігорку. Ну, тобто, тимчасова слідча комісія, вона була створена тоді, коли я так розумію. Не люблю цих всіх кліше, але, скажімо так, люди відповідальні за. Бюджет за фіскальну політику, в тому числі політично відповідальні, а не безпосередньо, вони зрозуміли, що бюро економічної безпеки не виконує свою функцію власне економічної безпеки. Тобто, от от схема одна там по зерну, от схема інша. От митниця Што почала був, пиляти чи масштабно, от е, ігорка, е, і чому, ну, тобто, треба щось з цим робити. Давайте ми принаймні подивимося, як пиляють. Давайте попитаємо, е, як розслідують, чому нічого не робиться. Uh, і ну я думаю, що це основна ініціатива. Ну от якраз різняк опублікував статистику, що да, коли почали займатися а, цією темою і, гральним бізнесом, сплата податків в, в грудні в січні зросла а, до обсягів, які, а, які є більшими, ніж за весь а, за весь попередній рік. Тобто, податок на а, податок з виграшів а, зріс там здається в 20 разів. Так я, я... Не знову ж таки не маю доступу до розбивки податкової по конкретним компаніям. Але та там є прекрасні прецеденти, коли компанія за один місяць заплатила 80% всіх податків за рік, там або 85%. Причому хто вашов гаразд, хтось заплатив там ПДФО з виграшів, хтось заплатив власне податок з доходу за зарт. Але платити стали всі. Але платити ну стали не всі стали. Різко підняли платежі буквально 3-4 коман... компанії, котрі є там, близькими до лідерів ринку, скажімо так. Ну, я тут лотереї окремо віднесу, вони там більш регульовані, стабільні, давно вони платять там собі якісь податки. Е, власне, про їх горку. Тобто, почали платити далеко не всі, і, чесно кажучи, немає розуміння навіть в кого, які були причини. Тобто, хтось, напевно, вже боявся, що їх виведуть під ручки з ринку, як насправді сталося. Хтось, можливо, мав якусь джентльменську домовленість. Ми починаємо платити податки, ви наводите порядок на цьому ринку. Не знаю, але факт є фактом. Гроші йдуть, і тут ви вже зачепили цю історію. Я хотів зацитувати заяву Екс Нардепа Фірсу. В Одному з інтерв'ю він сказав, що є шалена проблема, що наші бійці на передовій програють шалені гроші, програють свої зарплати. Чи uh, більше суми, які вони отримують, більше 100 тисяч гривень, вони uh, можуть за кілька днів все це спускати в онлайн-казино, і це велика проблема. З одного боку, ми говоримо про те, що ми через гральний бізнес наповнюємо бюджет, щоб платити хлопцям зарплату. З іншого маємо проблему, і uh, ну не лише ця заява. Я спілкувався з військом. Вони говорять, що є така проблема yeah. на передовій uh, лодомання. Uh -huh. Можливо, тут о, потрібно якось радикально о, вчинити, зупинити, о, якось унеможливити для бійців грати, або ну не знаю, на час війни взагалі заборонити гральний бізнес. О, чи є взагалі інструменти щось цим зробити? Бо ми в такій ілюзії перебуваємо, збираємо гроші на зарплати, які потім. Йдуть навіть, навіть не, не, не в білі не онлайн казино а в тіньовий сектор грального бізнесу. Абсолютно, це величезна проблема. І ну, власне, Єгорка має важкі соціальні наслідки. В даному випадку це ще наклалося на те, що в нас є величезна категорія, ну, в першу чергу, чоловіків, так само жінок, але в першу чергу чоловіків, котрі або у величезному стресі, тому що вони на перших лініях, або їм сильно скучно, коли вони десь глибоко в тилу там. В якійсь умовній Вінницькій області, і при тому в них збільшилися зарплати, ну частина цих чоловіків відповідно, це ще дуже сильно підігріває цю історію. Якщо повністю заборонити, то воно просто повністю вилізе в нелегальний бізнес в кримінал тут без варіантів. Тобто, коли є такий великий ринок, якраз знову ж таки повторюсь, якраз підсумую це. Якщо держава бореться з нелегальним ринком через працюючий ФІНМОН і через розслідування економічних злочинів. Котрі закінчуються вироками, то тоді е переважна частина цього бізнесу буде працювати в білу. Коли вона працює в білу, то, по-перше, її можна вже тоді почати регулювати жорсткіше, не боючись, що е всі просто підуть в, в ці нелегальні сайти, котрі там е тримають люди пов'язані з Російською Федерацією. І це, до речі, теж це ще одна проблема безпекова, тому що ти маєш ідентифікуватися, ти зберігаєш свою фотку, ну тобто. Це от класна база насправді людей. І причому база людей, і ти знаєш, що в них є слабкість, у них можуть бути проблеми з грошима, тобто до них можна знайти підхід. Це велика проблема безпекова. Так от, ти можеш регулювати власне, те, про що я говорив: ввести, наприклад, певні ліміти, що коли людина спускає там, більше якоїсь суми за вечір, в неї включається блокування, там, наприклад. Можуть бути ще якісь інші обмеження їх треба дизайнити вже навіть не так економістам чи законотворцям. Тут треба залучити людей, котрі добре розуміються на поведінковій психології і на поведінковій економіці, як максимально, ну скажімо так, ускладнити спускання надмірних сум грошей. Ну, тобто, немає ніякої проблеми, якщо солдат-офіцер там зайшов і спустив 500 гривень, розважився там раз на місяць. Ні для кого немає проблем. Є проблема, якщо він спускає там пів зарплати заплату за кілька днів. За днів. Так, да. от як це зробити, я наприклад не знаю, але розумію, що коли бізнес, весь цей бізнес або значна його частина є в білому сегменті, то держава може вести з ним діалог нормально і встановлювати обмеження, котрі вона вважає, підуть на користь суспільству, плюс з цих податків. Можна, котрі отримуються від ігорки в багатьох країнах, власне в багатьох всіх цивілізованих країнах, значна частина цих грошей вона йде по перше на от фінансування таких досліджень, коли вирішують, як зменшити їх населення а по-друге, на реабілітацію тих, хто хоче позбавитись цієї залежності. Тобто держава має цими грошима максимально компенсувати наслідки і зменшити кількість залежних, а не просто виштовхувати все в кримінал, тому що ну. Закінчиться погано. На останок хотів ще зачепила на початку нашої розмови. Ми на цифрах на що той обсяг легального бізнесу грального він складає приблизно 10% від усього грального бізнесу в Україні, і навіть його частина певна все одно проводить транзакції в, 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 в сірій зоні. А чи реально нам витягнути а, гральний бізнес в повній мірі в білий і а, які для цього економічні? На інструменти важелі, окрім там, фінансового моніторного контролю, мають бути задіяні. Можливо, ну, економічні привади бізнесу, щоб вони там і вони заробляли, і податки сплачували. Це реально взагалі в умовах України? Mm. Yeah. Класне запитання. Ну, от, крім того, про що я вже говорив, е, мають бути рівні правила гри, котрі довгий час зберігаються і дотримуються. Що я маю на увазі зараз, коли. Якісь великі міжнародні гравці з репутацією, ну, гравці мається на увазі, цього ринку, котрі там працюють в Європі і США, думають, чи не зайти на цей ринок, котрі все одно залишаються великим і привабливим. Вони розуміють, що тут все якось непрозоро, мутно. Вони тут або програють конкуренцію, тому що будуть грати в Білу, або вони вляпаються власне, в проблеми з фінмоніторингом і комплайнсом, їх все одно штрафують на Заході, і тому вони просто сюди не йдуть. Ну тобто, от, наприклад, класний приклад. Той же ж парімач, наскільки я пам'ятаю, я можу помилятися, але наскільки пам'ятаю саме парімач після того, як розкрутив свій бренд за допомогою амбасадорів, ви пам'ятаєте ці всі великі постери там з боксером, там з якимись футболістами були ну, залучені в безліч проектів вели вони... в Юнайтед 24. Абсолютно. Але власне вони в свою впізнаваність підняли амбасадорами. А потім вони протягнули зміни до законодавства, котрі забороняють використовувати амбасадорів для просування брендів пов'язаних з ігоркою. Що це означає, що якщо хоче зайти новий гравець, в нього вже шансів немає. Ну тобто він не може донести свою там якусь рекламу. А вони на чому вже вирісли? А вони а вони скористали з моментом, коли ти міг ліпити там постери двадцятиметрові на Печерській площі. Її бачило пів Києва кожен день. Ну, тобто, і таких речей дуже багато. Тобто, держава має зробити рівні правила гри, коли серйозний інвестор розуміє, що він сюди заходить. І він там через там рік-два вийде в прибуток і далі стабільно собі генеруватиме певний кеш, якщо він дотримуватиметься, ну, не кеш, а ну, власне прибуток, якщо він дотримуватиметься правил гри спільних для всіх. І він знає, що ці правила не будуть різко мінятися, тобто не зроблять з 18% 2%, а потім зроблять 30%, а потім ліцензії помножать на 3%. У ліцензії це ще один хороший приклад. Добрим тоном є, коли вартість будь-якої ліцензії вона приблизно рівна вартості адміністрування цієї ліцензії. Так, ну тобто, в нас є комісія з регулювання азартних ігор, їй треба прийняти пакет документів, проаналізувати в неї там. От вартість ліцензії приблизно має дорівнювати вартості обробки цього всього. Тобто, ти подаєш, і а решта має стягуватися податками. Чому це розумно? Тому що це значно гнучкіше. От був влітку там оператор азартних ігор. Вони ну пробачте на слові нили. Що в нас тут війна попит на ігорку зменшився, а в нас ліцензії дуже дорогі, їх треба якось відбивати і так далі. Якщо податковується, власне дохід, то цих питань не виникає. Коли у тебе чемпіонат світу і ти заробляєш в 10 разів більше кожного місяця, ти платиш в 10 разів більше, коли в тебе там якийсь глухий сезон. Ну, ти платиш менше, ніякої проблеми. Тобто, висока вартість ліцензії це не завжди ок, тому що вона ну, добре, ми купимо дорогу ліцензію гравців буде на ринку мало, але в подальшому ми будемо уникати сплату усіх податків. Ліцензія, коли ти платиш одноразово раз на рік ліцензію, це означає, що ти або переплачуєш і тобі не вигідно вести цей бізнес, і ти в якийсь момент там влітаєш збитки, або ти платиш недостатньо і наварюєшся на цьому. А на такому ринку, як і Ворка, це недопустимо. Тобто там державна. Має чітко розуміти, що гральний бізнес отримує от якусь достатню мінімальну суму, щоб він там виживав і покращував свої послуги, але не більше. Все решта має держава забирати податками. А коли фіксований платіж раз на рік, це означає, що держава наперед признала, що вона буде неспроможна якісно стягувати ці податки. Тобто, окей, ми видали 20 ліцензій, ми стягнули кошти, а, а... далі там вже на життя. Хоч навіть... трава не росте, так. Да. Тому, ну це от коли такі високі ліцензії, це власне ознака такої, на жаль, неспроможності. Одним реченням, ви вірите, що ця кампанія, яка зараз йде по боротьбі з тіньовим гральним бізнесом, вона завершиться його вибілюванням, а не просто перерозподілом гравців і поверненням до. Ви так сказали вибілюванням як про Анус <рес> Я хочу, не хочу образити нікого з цього ринку. Дивіться, є багато людей, котрі пробують цю хорошу кампанію осідлати, просто спрямувавши хвилю в потрібний собі бік. Я сподіваюся, що ця ініціатива поступово приведе до більш цивілізованого ринку. Але, от одним реченням, реєстр онлайн-моніторгів. Черви виділити цей Анос має бути онлайн-моніторинг. І мають бути доведені до судів справи БЕП, а можливо і набу, якщо це стосується держчиновників. От поки ми не бачимо цих трьох маркерів, можна розуміти, що це просто там якийсь переділ ринку. На жаль, дякую вам дуже за цікаву розмову. Дякую вам, Євгене, за питання.